Привіт! Вітаю на каналі «Бюджет сім'ї». Мене звати Уляна, і в цьому відео я розкажу вам про споживчий кредит і його переплати. Багато людей користуються кредитами. Найбільш розповсюдженим є банківський споживчий кредит. Він передбачає надання грошей банком фізичним особам на споживчі цілі. Зазвичай це купівля побутової техніки, телефонів, різноманітних гаджетів. Часто, прийшовши в магазин, можна побачити інформацію про можливість купівлі товару на умовах безвідсоткового кредиту. Переплата 0%. Не спокушайтеся на переплату 0%. Насправді, ви купуєте товар в кредит і під відсотки. Схема така. Банк викуповує бажаний товар, нехай це буде телефон, і віддає його вам в обмін на зобов'язання виплатити його вартість разом з відсотками протягом певного терміну. Тому спершу подумайте, чи дійсно вам сьогодні потрібна ця річ. Декілька років тому я з чоловіком збиралась брати в кредит квартиру. Ось це також велика переплата. Але про переплату я знала все, так як вивчила всю інформацію. Ми подали заявку на іпотечний кредит, нам її підтвердили, і у мене була розпечатка всіх сум щомісячного платежу, всіх комісій, страховки і загальної переплати. Але, на щастя, ми іпотеку не взяли. Так, але сьогодні про інше. Я не кредитний експерт. Я планую зробити відео з людиною, яка видає кредити готівкою. Я хочу розповісти одну історію, коли я працювала в банку. Це було декілька років тому. В торговому центрі знаходилось наше відділення, а поруч був магазин електроніки, в якому знаходились два пункти кредитування різних банків. Якщо ви щось вирішили купити в магазині, а у вас немає грошей, то вас направлять до банківського представника, який оформить вам кредит, і ви щасливі поїдете з покупкою додому. Коли людина брала кредит, потрібно було спочатку внести перший внесок – 100 чи 200 гривень, а решту суми вносити кожного місяця згідно вашого графіка погашення кредиту. Але так як відділення мого банку ніякого відношення не мало до банків, які кредитували, то людина ще платила комісію з першого платежу нашому банку, тому що каси в цих банків в торгівельному центрі не було. Я була здивована тим, що людина навіть не помічає, що вона все оформляє в одному банку, а оплачує в іншому. Не бачить, що у нас одна назва, а в реквізитах на оплату кредиту інша назва банку. І робить переплату два рази. Люди оформляли кредит в торгівельному центрі і приїжджали сюди на наше відділення оплачувати. Було таке, що людина оплачує і запитує, яка там ще сума залишилась по кредиту. І їй пояснюєш, що ми не бачимо залишки сум по вашому кредиту, бо ми інший банк. На це ще можеш вислухати, що свій адрес не дуже приємний. І тобі ще кричать і доказують, як не той банк, якщо я тут брав кредит. І перший внесок мене відправили платити у вас. І ти пояснюєш, що це тому, що у них немає своєї каси. Хтось розуміє і іншим разом їде в свій банк, а хтось так і платить. Є, які взагалі нічого не уточняють. Їм видали графік платежів сумами, і вони кожного місяця їх платять у відділенні нашого банку. Вони переплачують за кредит, так ще й платять кожного місяця комісію нашому банку за платежі. А є ще люди, які приходять платити кредит, і на реквізитах, які їм дали, написано – сплатити, наприклад, до 20-го числа, а вони оплачують 25-го. Тому враховуйте те, що гроші надходять на рахунок не одразу, це може бути протягом 2-3 днів. Тому якщо крайній термін внесення оплати 20-го числа, платити слід не пізніше 17-го. У разі недотримання графіку платежу накладається штраф. Тому перш ніж брати кредит, почитайте все уважно. Нехай вам все пояснять, а ще краще подумайте, може ви пізніше купите цей товар, не збираєте грошей або позичите в когось і нічого не будете переплачувати.
А якщо у вас така ситуація, що потрібно уже купляти, беріть кредит, але не переплачуйте хоча б комісії в інших банках. Платіть вашому банку, який дав вам кредит. І також зауважте, що після оплати останнього платежу вам слід звернутися до банку для підтвердження повного погашення кредиту та замовити довідку про закриття кредиту. Така довідка є офіційним підтвердженням, що банк не має до вас жодних претензій, а у вас відсутня будь-яка заборгованість. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, а в слідуючому відео я розкажу вам точні цифри, якщо брати кредит готівкою. Дякую, якщо додивились моє відео до кінця.